У Чортківському районі рятувальники розшукали пенсіонерку, яка разом із сином пішла до лісу по гриби і заблукала. Пані Стефанії майже 80 років. Жінка каже, налякалася, коли зрозуміла, що залишилася сама. Змокла під дощем і замерзла. Шукали бабусю 30 рятувальників, 5 працівників поліції, 7 працівників лісового господарства та 10 місцевих мешканців. І за кілька годин її таки знайшли. Пішла в ліс та й заблудила, та й все. Та шукали за мною всі. Дісняче його, якби дай йому Боже здоров'я. Найшов мене той. Будеш. А тут та вже ні йти не годно було. Оказався, він будь близько буса, та й збирай тут, бо ж не заблудила. Я пішла, там пішла. В ліс їздили не перший раз. Мамі сказав, от маєш одна дорога, от друга дорога, от маєш цей кусочок лісу. Вона ніколи не виходила нікуди. А то нині каже, поїду з вами. Ну то поїхали. Сіла та поїхала. Поділено було умовно ліс на три напрямки, в яких вона могла пересуватися. Це 15, 16, 17 участок, квадрат лісу. Розділено дані сили і засоби на три групи, які проводили прочісування лісом шляхом перегукування. І мобільна група на автомобілі «Нива» на чолі з лісничим за моєю участю провела об'їзд доріг, польових лісових доріг.